Слава Богу, брати і сестри. Бог подарував для нас ще один добрий вечір бути в Божому домі, де ми відпочиваємо своєю душою, чуємо від нашого Бога Слово. Така об'ява до дітей 4 класу недільної школи, що ви після цієї молитви вийшли на репетицію. І перед нашою першою молитвою я читаю слово, яке записано книга Екклезіастова. 4 розділ і 17 один вірш. «Пильнуй за ногою своєю, як до Божого дому йдеш, бо при те, що послухати, це краще за жертву безглуздих, бо не знають нічого вони, окрім чинення зла». Нехай сьогодні і наше серце з вами буде відкритим до того, що Бог хоче сказати до наших з вами сердець. А саме Він буде говорити до нас через уста братів, через дітей, через пісню. І тому для того, щоб нас сьогодні Бог благословив, ми маємо цю першу молитву, де ми кажемо: «Господи, благослови нас». А заразом ми будемо молитися за тих, хто є хворий, хто не має можливості про те, як ми сьогодні прийшли. Ми і їх будемо згадувати в наших молитвах. Тому давайте ми всі разом станемо на наші ноги і попросимо Божого благословення на це служіння. Отець Небесний, перед Твоїм лицем, в Твоєму домі, ми Тебе щиро дякуємо, що Ти нам дозволив прийти в Твій дім. Слава Тобі, Господь! Ти нам даєш добрі дні, дні миру, дні спокою. Слава Тобі, Господь! Що двері дому молитви є відкритим для того, щоб народ Твій збирався і чув Твоє слово. Ава, Отче! Керміна лаусу рібіде глауду рібіде глайсен, Господи, благослови всіх моїх братів, благослови всіх сестер, які сьогодні прийшли в це зібрання. Нехай Господь сердечне вухо буде відкритим до того, що Ти хочеш сказати до нас. Господи, благослови дітей, які будуть приймати участь, благослови. Хай все буде для слави Твоєї, в ім'я Ісуса Христа, благослови нас. О, Дух Святий, Господи, тих, хто є хворих братів і сестер, Ти бачиш, Господь, хай явиться милість Твоя. Отець Небесний, перед Твоїм лицем, в Твоєму домі, в цей добрий вечір, ми Тебе щиро дякуємо, що Ти нам надав можливість повному благополуччю прийти в дім Твій, щоб прославити і почути від Тебе слово. Слава Тобі, Господь! Це є велика Твоя милість до нас, людей на землі. Господи, перед нами це служіння, і ми без Тебе нічого не хочемо робити, тому просимо благослови. Благослови моїх братів, благослови всіх учасників цьому зібранні, заразом дітей, які будуть приймати участь, благослови, Господь. Нехай в цьому зібранні діє Дух Святий і Твоя свята благодать. Боже, наших підлітків, які мають заняття свої в цей вечір, благослови їх там. Хай, Господь, Твоє благословіння буде із ними. Господи, ми не можемо не згадати хворих братів і сестер, які не мають можливості прийти в Твій дім молитви. Вони, можливо, дивляться нас, вони мають бажання. А й ми приносимо нашій молитві до Тебе, Боже, яви Твою милість над ними. А явиться Твоя сильна рука могутня над ними, щоб і вони прийшли в дім Твій і прославили разом з нами Твоє святе ім'я. Ми просимо, благослови нас, а за все прими подяку наш вічний Бог. Амінь. Будь ласка, діти 4 класу і 5 класу також, вийдіть на свої заняття, добре? На репетицію. Дітки недільної школи, 4 і 5 клас, вийдіть на заняття. Ми всі разом прославимо Господа співом. Люблю, Господь, Твій дім. Oh,
Дорога церква, за цей прекрасний час, що ми можемо знаходитись на цьому місці, давайте скажемо слава Богу. Всі ми, приставши перед лицем Господнім для того, щоб прославити ім'я Його, для того, щоб поклонитись Йому, для того, щоб воздати славу Господу за кожний час, за кожну минуту нашого життя. Я хочу зачитати із Євангелія 1 Фесалонікійцям, 5 глава, 17 і 18 стих. Непрестанно молітесь, за все благодаріте, ібо такова у вас воля Божія во Христі Ісусі. За все благодаріте, ібо такова у вас воля во Христі Ісусі. Ця неділя, яка пройшла, вся страна празднувала День Благодарення. Вся страна, всі люди воздавали благодарність нашому Богу, воздавали благодарність за те, що ми маємо на наших столах. Наскільки важливо благодарити Господа? І в цьому стихові, якому ми зачитали, говориться, ібо такова у вас воля Божія во Христі Ісусі. Бог дає для нас все необхідне. Бог заботиться за нас, як за своїх дітей. Як батько заботиться за своїх дітей, так само Бог заботиться за нас. Він дає нам те, що необхідне для життя нашої. Но Він ожидає, щоб ми дали благодарність для Нього. Благодарність – це глибоке чувство внутрішнє, сердечне. Коли ми виражаємо благодарність, подяку для того, хто оказує нам милість, хто оказує нам ту чи другу допомогу. Один примір є за одного старика, який цього року після цієї епідемії попав в госпіталь. І він болів, не було йому достаток кислороду, не було йому достаток для того, щоб жив, але йому було 93 роки. І коли він попав в госпіталь, йому оказали все необхідне. Дали кислород, потім підключили ці вентилятори для того, щоб предоставити йому той недостаток воздуху, якого йому не вистачало. Но після 24 годин йому стало краще, прийшов до нього доктор і каже, ти вже здоровий, ми будемо виписувати, і предоставив для нього біл, і там було 5 тисяч євро. Цей дідусь, він заплакав. Доктор питався його утішити і говорив йому, не плачте, ви заплатите тоді, як у вас будуть гроші. Ну він каже, ні, я не плачу, бо тому що в мене немає гроші, в мене є гроші, я можу заплатити цю суму. Ну а я плачу, бо тому що мені 93 роки. І Господь давав мені кожен день цей кислород, цей воздух для того, щоб я міг жити. А каже, дуже часто було таке, що я навіть забував його благодарити за це. Та каже, 93 роки. Якщо вам за 24 години треба заплатити 5 тисяч євро, то скільки должен я Господу за 93 роки? Другі брати і сестри, якщо нам за що дякувати нашому Господу? Думаю, що да. Зачитаємо ще одну притчу от Луки. Сімнадцята глава з 11 по 19 стих. Тут говориться про 10 прокажених.
Идя в Иерусалим, он проходил между Самарией и Галилеей. И когда входил он в одно селение, встретили его 10 человек, прокаженных, которые остановились вдали. И громким голосом говорили: «Иисус, наставник, помилуй нас!» Увидев их, он сказал им: «Пойдите, покажите священникам». И когда они шли, очистились. Один же из них, видя, что исцелен, возвратился громким голосом, прославляя Бога. И пал ниц к ногам его, благодаря его, и это был самарянин. Тогда Иисус сказал: «Не 10 ли очистились? Где же 9? Как они не возвратились воздать славу Богу, кроме этого иноплеменника?» И сказал ему: «Встань, иди, и вера твоя спасла тебя». Подивимся, ці перечті є люди, ті, які благодарні, і ті, які неблагодарні. Вони були прокажені. Прокажений чоловік не мав права приближатися близько до народу. Він должен був, якщо хтось до нього приближався, або вони приближалися до народу на розстоянні, определеному розстоянні, вони должны були кричати, що вони прокажені. І таким путем вони общалися. До сім'ї вони не мали права приходити. І тут в цій притчі те ж саме. Говориться, що вони встали вдалі. Вони встали на розстоянні і кричали: «Ісус, Син Давидов, помилуй нас!» Господь знав цих людей. Господь знав їхню болезнь. І Він говорить їм: «Ідіть, покажіться священнику». Вони знали той обичай і порядок, як должно для того, щоб підтвердити своє ісцілення, для того, щоб підтвердити своє оздоровлення, вони повинні були показатися священнику. Но случилось неожиданное. По дорозі, яку Господь відправив від Ісуса Христа до священника, вони отримали ісцілення. Я не знаю, як воно проходило між ними, коли вони йшли по дорозі. Може, один подивився на своє тіло, каже: «Я здоров». Може, другий подивився так само: «Я здоров», і так всі 10. Но тільки один із них, він остановився. Він знав, що це є незаслужена милість для нього. Він знав, що він був відлучений від общества, а тут він здоров, він може знаходитись. Він бере, возвращається і йде до Христа. Він падає, він знає, що він здоров, він прибігає в общество, він падає у ног Христа і благодарить Господа. Но Ісус говорить: не 10 лі зцілилось, а де ж 9? Хто ці були 9 людей? Господь знав їх, бо каже: «Чого ж вони не возвратились, кроме цього іноплеменника?» Ці 9 людей, прослідувані, говорять, вони були євреї. Вони приймали для себе, як будто це должно бути. Но цей один, який осознавши, приходив до Бога, і він благодарив його. Бог благословив і сказав: «Встань, іди, вера твоя спасла тебя». За все благодарите. Кожен із нас, живучи на землі, він, йому дуже нравиться, коли йому скажуть за те, що він оказав, якусь услугу: «Спасибо», «Thank you» или «Дякую». Не всі люблять оказувати услугу, но якщо оказав, вони хочуть, щоб їм подякували. І кожному приємно. І коли оказуєш для того, хто благодарить, тобі хочеться оказати для нього ще більше помощі. Навчимося благодарити, а особливо Господу. Господь, той, який дав нам життя від самого дитинства, який скрутив наші кості, який вдунув нас дихання, який супроводжував нас до цього місця, він ожидає подяки за це все.
Ми маємо все необхідне в нашій житті. Якщо ті, хто приїжджав сюди з України, з різних інших країн, всі знаємо, хто як приходив. Хто приходив, мав якийсь достаток, хтось приходив, не мав ніякого достатку. Но зараз ми знаходимося в країні тій, де маємо все необхідне. Маємо роботу, маємо доход, можемо собі купити і дозволити все те, що ми хочемо. Йдемо в магазин, ми не дивимося на ціни, ми тільки дивимося те, що нам подобається, купляємо. Но так часто забуваємо дякувати. Від кого ця допомога? Хто нам дарував це благословення? А це є наш Господь. За все благодаріть. Не для всіх людей воно вмістимо. Це написано для християн. Тому що якщо вникати в сущність, це треба благодарити за все. За те, що ми сталкуємося в житті нашій. Дякувати Господу. Но тільки віруюча людина, яка перебуває в Господі, тільки віруюча людина, яка знає живого Бога, вона знає, що все те, що ми маємо, це від Бога. І якщо ми ходимо під покровом Господнім, і Господь управляє нашою життю, якщо Господь управляє нами, то ми знаємо, що ми в безпеці. Ми знаємо, що Господь Він врачує, Він піднімає, Він укріпляє, Він направляє нас для того, щоб могли ми йти. Тільки віруюча людина може прийняти ці слова «За все благодаріть». Тільки тоді, коли ми знаходимося в Ісусі Христі, ми маємо силу продвігати далі в нашій житті. Філіппійцям 4 глава, 13 стих. Тут апостол Павел говорить: «Все могу в укріпляющем мене Ісусе Христе». Все могу. Не кожна людина може оцінити хороше від поганого, благословіння від обикновенної житті. Но все можу укріпляючи мене, Господі. Сам Павло, він говорить, я навчився жити. Я в різних обстоятельствах житті, я навчився жити. І все можу тільки укріпляючи мене, Господі. І той самий глави 4 Філіппійцям 6 і 7 стих говоряться такі слова. Не заботьтесь ні о чому, но завжди в молитві і прошенні з благодаренням відкривайте свої желання перед Богом. І мир Божий, який превыше всякого ума, соблюдет серця ваші і помишлення ваші в Христі Ісусі. Тут не говориться, що нам не треба заботитись за життя нашу, за ежедневні потребності. Но тут заботиться в тому, що щоб ми у молитві нашій приступали перед Богом і з нашими просьбами благодарили Його. Коли ми приходимо до Господа, ми завжди стараємось просити Його: «Боже, дай, Боже, помилуй». А так часто забуваємо дякувати. За все благодаріть. За все те, що касається вашої житті, твоєї і моєї житті, за все благодаріть, тому що око Господнє наблюдає за кожним із вас. Де би ви не знаходились, хто знаходиться в домі, хто знаходиться в больниці, хто знаходиться в дорозі, хто знаходиться на роботі, хто знаходиться на цьому місці. Господь наблюдає за кожним із вас. За все благодаріть. За що нам іще благодарити нашого Господа? Ми маємо
Бога, якого немає цей світ. Ми маємо до кого обращатися, до якого не мають до кого обращатися цей народ цього світу. Ми ізбрані, іскуплені Господом. Маємо можливість приходити до Нього во всякий час. На всякому місці ми можемо славити Його. На всякому місці ми можемо просити обращатись до Нього. Во всякий час ми можемо проходити до Нього. Ісус, Він говорив до ізраїльського народу, до Ізраїля, скільки раз хотів я вас собрати, як птиця собирає птенцо своїх під крилля, но ви не захотіли. Господь, ми маємо такого Бога, який завжди ожидає, і Він хоче, щоб ми своїми просьбами, своїми желаннями прийшли до Нього. А Він оборне нас так, як птиця собирає птенцо своїх під крилля, но тільки якщо б ми захотіли. За все благодарите. В своїй житті ми сталкувалися з многим. В своїй житті ми проходили багато. І тільки віруюча людина може замітити ту руку Господню, яка оказувала нам все необхідне в нужний час. В той час, коли нам було тяжко, Господь брав за руку, піднімав. Той час, коли ми взивали до Нього, Господь піднімав наші глаза до неба і показував свою допомогу. І для кожного, в якій ситуації ми не знаходились, в нашій житті, в якій ситуації ми не знаходились, приходьте до Господа. А Господь дасть відповідь вам. Давайте будемо в кожний час, у всякое время, на всякому місці благодарити нашого Господа. Зараз ми пристанемо перед нашим Богом. Будемо просити Його о Його благословенні. Будемо дякувати Його за Його присутствие, за те, що Він окружає нас, за те, що Він наповняє нас своїм словом. Старимо, молимось. Добрий Творець, представши перед величі слава Твоєї, Господь, ми склоняємо голови свої перед лицем Твоїм, Боже. Ми нуждаємось в Тобі, Боже, в Твоєму присутстві, в Твоєму руководстві, Твоїй силі, в Твоєму прикосновенні, в Твоєму благословенні. Творець, я дякую Тобі за слово, яке Ти посилаєш в нас, Господь. Я дякую Тобі за присутність Твою, за руководство Твоє, Отець. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти являєшся нашим Богом, що ми маємо можливість називати Тебе своїм Отцом, Батьком, Речом і Святителем, Господь. Ти є Творець, перед яким ми склоняємось, Ти є Творець, перед яким ми дякуємо, Ісус, Харабаду, Кромінду, Кромінду, Румінду, Фалмаду, Кромінду, Лемене, Рукіміду, Фармаду, Скровозачні, бо Ти достоїн слави. Боже, народ Твій склоняє голову свій перед Тобою, народ Твій відкриває свої уста, Господь, а Ти візьми уділ наповнить Словом Твоїм, Алмаду, Скребедикета. Благослови дальніше Його служення, благослови своїм благословенням, Господь, і пройди між народом Твоїм, установись над кожною душею, Господь, хто нуждається в утішенні, та утішенні, хто нуждається в укріплені, укріпи, Господь, пошли Слово Твоє, і благослови благословенням Твоїм, Ісус. Я прошу Тебе, Господь, да будуть Твої отцовські руки простерти к народу Твоєму, Господь, ібо Твої руки не укоротились для того, щоб помагати, і ухо не утяжеляло для того, щоб чути, слухати, Господь, ібо Ти є наш Бог, до Тебе ми приходимо. Ти є наш Господь, перед яким ми склоняємо голову свій, Ісус, і нуждаємось в Тобі, нуждаємось в силі Твоєї, благословенні Твоєму. Армалу, робіди хамену, робіди халмалу, робіди скри, робіди кези, ібо Ти достоїн слави, владика неба і землі. Просимо Твоєго благословення, Господь, просимо Твоєго руководства на дальше, на дальнішу життя наше, Господь, Господь, я прошу Тебе, да будуть руки Твої отцовські, завжди простерті к народу Твоєму, і почуй моління і просьби, Господь, кожної душі, пристаючи перед лицем Твоїм, прийми хвалу і подяку, Господь. Дорогий Господь, Батько неба і землі,
Приставши перед величчя слави Твоєї, Господь, народ Твій склоняє голову свої перед Твоїм лицем, перед Твоїм престолом, Боже. Ми дякуємо Тобі, Боже, за Твоє благословення. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти являєшся нашим Богом. Ми дякуємо, що ми маємо можливість кожен час, кожну минуту нашої житті приходити до Тебе, піднімати свої очі до неба, откуда приходить помощ наша, Господь, і Ти чуєш нас. Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти благословляєш нас всім необходимо, кожну сім'ю Твоїм благословенням, ібо в Твоєму благословенні немає недостатка, Господь. Ти є той, котрий обозриваєш всю землю, Боже, но Ти є той, котрий обозриваєш кожне серце, Господь. І я прошу Тебе, Господь, цей вечірній час пройдись між народом Твоїм, остановись над кожною душею і благослови Твоїм благословенням, і злей Твою благодать, армадос керебедекези. Господь, і злей Твою милость, Боже, і коснись рукою Твоєю, Боже, і Ти знаєш тих, хто не може знаходитись серед нас, і вони взивають до Тебе там, на кроваття, Господь, вони взивають там, де вони знаходяться по болницям і по домам. Боже, войди в такі дома і яви милость Твою, Господь. Простри Твої отцовські руки, Боже, ібо Твої руки не сократились для того, щоб помагати. Твоє ухо не отяжело для того, щоб чути, слухати, Господь. І ми сьогодні дякуємо Тобі, Господь, за Твоє присутствие, за Твоє благословення і просим, прибудь з нами надальше. А ім'я Твоє да буде возвеличено і прославлено, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Всі разом заспіваємо «Правда, любить Бог мене». Oh,
Вже хилиться день до кінця. Скоро сонце за обріс ховається. Все довкола обгорне пітьма, але люди і далі не каються. Бог сьогодні говорить до нас, його голос як буря з громами, але люди байдуже живуть, шкода їм розлучати за срігами. Всі думки гні, наміри зло, з кожним днем світу Всі думки гні, наміри зло. Та положив час, коли ми жив ще в стародавньому світі, коли голос він Божий почув, став кочегати, тоді він робити. Насміхалися з нього усі, йшли руки по коліні минали, та були чинки людські лихі, і Божий на себе звертали. І у час, як готовий кочег, був до свого призначення, Бог чекав на людей 7 днів ще, бо лиш так всі могли врятуватися. Минув дощ 40 днів і ночей. На землі, що живе, все загинуло. Лише Ной і родина його врятований Божою силою. До кінця уже хилиться час, людство день до кінця вже спливає. Бог сьогодні говорить до нас, глядь, смоківниця розцвітає. І земля ця, і все, що на ній. Селя судою вогню бережеться. Лиш той, хто до Бога прийде, Бог чекає, і двері його ще сьогодні для тебе відкриті. Не марнуйте часу свого, іди до нього, щоб мігти з ним жити. Амінь. Амінь. Ничего не смущает, ты мой, хоть порою в пути устаешь, ты мой, если даже надежду теряешь, ты мой, что не ясно, то вскоре поймешь, то вскоре поймешь, скоро-скоро, и откроется небо врата. Скоро-скоро, и настанет желанная встреча после скорби. После скорби, борьбы и труда в отчим доме ожидает прекрасная вечность. Скоро-скоро, и откроется небо врата. Скоро-скоро, и настанет желанная встреча после скорби. После скорби, борьбы и труда в отчим доме ожидает прекрасная вечность. Рождения до перехода я твой, в испытаниях помни о том, я твой.
вчера, и сейчас, и потом, сейчас, и потом. Скоро, скоро, и откроется небо, врата, скоро, скоро, и настанет желанная встреча после скорби. После скорби, борьбы и труда в отчим доме ожидает прекрасная вечность. Скоро, скоро, и откроются небо врата. Скоро, скоро, и настанет желанная встреча после скорби. После скорби, борьбы и труда в отчим доме ожидает прекрасная друзья, давайте за данную возможность скажем слава нашему Господу. На днях у меня состоялось несколько бесед на тему «Дети». И я хотел бы сегодня об этом и поговорить. Конечно же, не о воспитании детей, потому что я довольно-таки молодой человек, у меня дети еще маленькие, но о чем-то другом, именно касающемся детей. Лет через 10, возможно, можно будет и поговорить, да, или наоборот помолчать, потому что мы не знаем, как складывается ситуация. Сегодня мы живем в таких, казалось бы, на первый взгляд, и сложное время, время цифровизации, да, через шаг уже виртуализация. И с другой стороны, брат говорил, что мы, в принципе, неплохо живем, мы имеем все потребное для жизни и благочестия. Мы довольно-таки неплохо живем именно в материальном благе, да? Нам доступно сегодня Слово Божье доступно, мы свободно можем его исповедовать, и это милость Господня, и слава Господу за это. Мы сегодня своих детей можем сдавать в хорошие школы, да? Ну, может, сейчас ситуация немножко сжалась, да, по поводу школ, но мы их одеваем в брендовые одежды, хотя это им совсем не нужно, но мы все делаем для своих детей.
И я благодарю Бога, что у меня есть такая возможность и именно пользоваться этими благами для наших детей. Но как бы ни менялась ситуация вокруг, как бы что бы ни происходило, да, будь то благоденствие или же трудные времена, да, или же какие-то, я не знаю, разные времена, которые проходят вообще в разных странах, да, христианин должен быть во всем верен Господу. Он должен это знамя христианства, эту правду пронести через всю свою жизнь, невзирая на перемену каких-то политических элит или же перемену в государстве, да, вообще невзирая ни на что, он должен пронести и передать своим детям ту веру, которая пришла от Господа, от Духа Святого. И родители сталкиваются с такими большими проблемами, с многими вызовами, как вкладывать своего ребенка, что говорить, и дабы, чтобы он вырос в познании истины, да, чтобы он стал христианином в итоге. И в прошлое воскресенье читала здесь несколько записок, да, три записки за своих сыновей, матери или родители подавали. И я так подумал, не дай Господи, чтобы мне когда-либо пришлось писать такие записки, или же вам, кому-либо из нас. И мы все делаем для того, чтобы наши дети были духовно зрелыми. Я помню, однажды мы с матерью пошли на посещение одной женщины. Это была тетя мамина. Она была уже в преклонных летах. И когда мы пришли, она уже болела, лежала. И интересно, что эта женщина, будучи 12 лет ребенком, 12 лет, она была исполнена Святым Духом. Да, казалось бы, личность еще не до конца развита, потому что она еще школу не окончила. 12 лет ребенку, не образована еще. Но она была исполнена Духом Святого, и она была помазана на служение изгнания бесов. Ее вышестоящие братья брали на этот труд. В это невозможно поверить, но это реально было. И мы хотим, чтобы наши дети были именно на таком духовном уровне, потому что в это время мы можем дать все детям, все, мы их обеспечиваем. И давайте перейдем к Слову Божьему. Я хочу прочитать Матфея, несколько мест Священного Писания, и мы порассуждаем. Первое место – это Евангелие от Матфея, 18 глава. В то время ученики приступили к Иисусу, говоря, «Кто больше в Царстве Небесном?» Иисус, призвав дитя, поставил его посреди них и сказал, «Истинно говорю вам, если не обратитесь и не будете как дети, не войдете в Царство Небесное». И следующее место написано подобное. Оно написано и в Марка, но я прочитаю еще от Луки. Евангелие от Луки, 18 глава, с 15 стиха. «Приносили к нему и младенцев, чтобы он прикоснулся к ним. Ученики же, видя то, препятствовали им. Но Иисус, подозвав их, сказал, «Пустите детей приходить ко мне, и не препятствуйте им, ибо таковых есть Царство Божие». Истинно говорю вам, кто не примет Царство Божие как дитя, тот не войдет в него. Интересно, что Господь Иисус, Он взял именно ребенка, не взял там пророка какого-нибудь великого, потому что много было пророков Божьих. Здесь они говорили, там, кто больше, да, спорили, там, как возвышались друг перед другом, да, ну, взял бы, например, Моисея, чтобы сказать, ну, вот, возьмите пример с этого вождя, да, он был кратчайшим человеком, вот, ну, смиритесь немножко, то слишком вы там рассуждаете, там, кто больше будет. Нет, он берет ребенка. И почему именно ребенка
Дам дальше, например, еще один человек, потом после этого, который соблюл все заповеди Божьи, да, пришел и говорит: «Учитель благий, что мне сделать, да, чтобы наследовать жизнь вечную?» Но Иисус ему сказал, что, ну, там, соблюди заповедь. Он говорит: «Я все соблюл». То есть это был праведный человек. Но Иисус, конечно, нашел в нем, что ему недостает для Царства Божия. Мог бы этого человека предложить ученикам. Но Иисус именно взял ребенка. Конечно же, дети, они не идеальны. Дети, они могут и баловаться, да, могут и капризничать, и не слушаться могут, да. Но Бог, Иисус, усмотрел что-то, какие-то определенные качества в этом, в детях. И они есть, именно они присущи детям, эти качества. И по мере взросления эти качества уходят. Но Иисус говорит: если вы не обратитесь, то есть не вернетесь и не станете, опять же, вот как дети, вот к этим качествам, которыми обладают дети, то не войдете в Царство Божие. Ну, честно, ну, я очень как бы хотел понять, ну как же так? Вроде бы нам, ну мы как, ну как это обратно? Ну это понятное дело, что это не физически надо вернуться, стать как, это невозможно. Но есть какие-то особенности у детей, которые, как я сказал уже, что они уходят с возрастом. Ну, например, любознательность. Давайте прочитаем Евангелие от Иоанна. 5 глава, 39 стих. «Исследуйте Писание, ибо вы думаете через них иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют обо мне». И следующее место – это Ефесянам, 5 глава. «Итак, не будьте нерассудительны, но познавайте, что есть воля Божия». Любознательность, как мы знаем, это желание знать больше, то есть любовь к знаниям. Ребенок, когда рождается, у него Богом заложено это качество, любознательность. И мы сами знаем, как он взрослеет, ему все интересно, мы там закрываем, ограничиваем его, да? И эту любознательность можно быстро как бы в человеке и потушить, погасить. И часто это происходит у людей, и они не так сильно развиваются. Именно с помощью любознательности, с помощью этого качества ребенок приходит в зрелый возраст. То есть он желает познавать. Это природное качество заложено Богом. И ребенок начинает, с помощью этого качества он взрослеет. Так же самое, как я прочитал, что Библия говорит, что мы должны исследовать Писание, то есть мы должны познавать Слово Божье, мы должны познавать, что есть воля Божья, то есть стремиться к этому познанию. И когда мы желаем знать больше о Боге, когда мы вникаем в Писание, тогда происходит процесс взросления в человеке, именно духовный процесс. И если вот этого качества не будет у взрослого человека, то духовно он никак не сможет вырасти, если он не будет именно себя заставлять познавать, что есть воля Божья, что исследовать Писание. Это и есть любознательность. Ты желаешь знать больше о Боге. Лучше, когда мы это проявляем самостоятельно. Не тогда, когда нас поощряют, да, когда нас мотивируют, хотя это, ну, это работает так же, но эффективнее, когда мы сами себя настраиваем, заставляем познавать, что есть воля Божья. Когда мы сами становимся на колени и желаем узнать больше Бога, хотим большего услышать от Бога, тогда происходит именно этот процесс совершенствования. То есть мы все стремимся к совершенству. Мы все хотим перейти, мы хотим больше быть духовными. Мы хотим дойти до совершенства, да?
Мы стремимся к совершенству. Конечно, мы на земле никогда не дойдем до совершенства, но мы стремимся к совершенству. И мы должны дойти, стремиться к совершенству сотворившего нас. Следующее качество, которым обладает ребенок, это искренность. Он очень искренен. И в нем, в ребенке, нет лицеприятия, нет лицемерия, нет двуеличия. Да? Когда он улыбается, он очень искренен. Почему? Когда ребенок, он прост. Видите, он никогда не лукавит, когда что-то говорит. Когда он разговаривает, будь то со взрослым, будь то ли... Мы лояльны, например, к таким высокопоставленным, да, людям, или там к богатым, или же к знатным людям. Мы очень так лояльно относимся и как бы часто заискиваем перед ними. Ребенок этого делать никогда не будет. А к пренебрежительным можем относиться там, к каким-нибудь обычным людям, да, можно сказать. Но ребенок, он очень-очень искренен, открытый и прост. Он что говорит, что думает, то и говорит. Он не лукавит, он не подбирает какие-то слова для того, чтобы он не мыслит зла никогда, он не планирует зло. Ребенок, он очень прост в этом. И дети, они общаются, они могут общаться с каким-нибудь человеком, который там в лохмотьях, да, тут же они могут общаться на равных, они общаются. У них нет статусности. И такая черта характера, если имеет человек, то это помогает ему вести за собой людей. Люди к такому человеку больше тянутся. Говорят же, да, будь попроще, к тебе люди потянутся. Это именно об этом, потому что искренность подкупает человека. Вот ребенок, он подкупает взрослого своей искренностью, своей прекрасной улыбкой, в которой нет лицемерия. Абсолютно нет лицемерия. А мы знаем, что именно лицемерие Бог очень сильно осуждал. Бог осуждал этих вышестоящее священство, которое было тогда в Израиле. Да? Они очень сильно лицемерили. Они заставляли людей делать то, чего сами не делали. И Бога это сильно раздражало, Иисуса. И Он их сильно обличал в этом. Но вот эти качества, которыми обладает ребенок. И Бог именно об этом и говорил, что если не станете как дети, именно не вернетесь, не обратитесь, там так и написано, если не обратитесь и не станете как дети, не войдете в Царство Небесное. И искренность, она освобождает человека от лжи и от всякого лицемерия. И еще одно место, еще одно качество, или же... Еще одно качество – это вера и доверие вот в ребенке. Какова вера и доверие? Я прочитаю место, это Ефесянам 5 глава, 17, нет, точнее Римлянам, 10 глава, 9 стих. «Ибо если устами твоими будешь исповедовать Иисуса Господом, и сердцем твоим веровать, что Бог воскресил его из мертвых, то спасешься. Потому что сердцем веруют к праведности, а устами исповедуют ко спасению». Ребенок верит сердцем. Он верит родителям своим без проверки. Вот ему говоришь, а он верит. Он даже верит в сказки. Когда мы читаем сказки, он даже верит в сказки. Но это качество, как бы мы верим, да, с помощью логики. Вот есть, допустим, если взять тест на доверие, да, вы знаете, да, есть такой тест на доверие. Если поставить маленького ребенка на тумбочку, к примеру, повернуть его спиной и сказать «падай», он легко падает к вам. Он легко падает, потому что он доверяет своему родителю.
Он верит, он просто верит. Он не думает, а что, если он не поймает, или же там, если я упаду, сломаю ключицу, меня же повезут в больницу, там будет гипс наложен. Он об этом не думает. Он просто верит родителю своему. Взрослый так уже не сделает. Взрослый будет уже думать и рассуждать. Подождите, ну, он, если он удостоверится, что точно его поймают, тогда он может это сделать. Но ребенок верит сердцем. И здесь и написано, что мы должны верить не логикой. Логикой мы не можем понять многих вещей в Библии, которые написаны. Знаете, там рассуждают, вот расступилась вода, да, что это было, как это, как это физику объяснить эту, да, и придумывая там всякую, там вроде ветер какой-то было, все-таки они там шли, там где мелко было, там по колено у них было. Да нет, там написано, и если в это поверить сердцем, то там все понятно. А если рассуждать, то, конечно, мы придем в такие дебри, что мы ничего не поймем. Но Бог всемогущий, и Он все это может сделать. И часто даже врачи, они удивляются, да, как это произошло. С точки зрения медицины это невозможно. Но верующий человек, веруя, что может пройти исцеление, произойти исцеление, он получает это исцеление. И какие там процессы происходят, этого уже никто не знает. Разумом это не понять, но это происходит, и мы это видим. И самое главное, и здесь также написано очень прямо, что если же мы сердцем веруют к праведности, а устами исповедуют ко спасению. То есть вера сердцем приводит человека ко спасению. Вот несколько качеств, которые я мог назвать. Их можно большое количество называть. Но я взял вот, к примеру, вот три качества основных таких, которые мне пришли как бы на разум. И, дорогие друзья, дети, они очень зависимы от родителей. Они без родителей существовать не могут. Так же само и мы не можем существовать без своего Творца, без Бога. Если мы не будем в контакте с Ним, мы не сможем существовать как личность, мы не сможем состояться как личность, потому что Бог наш Отец, Он наш Творец, и Он заботится о нас. И когда ребенок теряет из вида своего родителя, он начинает паниковать. И мы должны, когда мы теряем Бога из своего вида, мы должны паниковать и беспокоиться о том, что мы потеряли Господа из виду своего, и должны возвращаться к нашему Богу, потому что через Него мы получили спасение, и мы идем к Нему. Аминь. Я запрошую нас піднятись до загального співу. Пишуться прекрасні пейзажі вічного художника рукою.
Если жизненный путь утомляет, и твой дух изнемог от житейской борьбы, и молитвы огонь угасает, помни, твой Спаситель с тобой, помни, Он дарует покой. Пусть скоро время придет, Искупитель к себе нас возьмет. Нелегко нам тени стать тропой, и слабеем порою в далеком пути, беспросветная ночь окружает. Помни, твой Спаситель с тобой, помни, Он дарует покой.
Слава Богу. Дуже добре слухати, наслаждатися. Ми добре зробили, що прийшли. Я коли не получається, все одно включаю, коли пізніше вже не получається, то включаю по онлайн, дивлюся. І радий, що є церква, є діти Божі, які бодростують, які служать Богу. Знаєте, я роздумую, Бог нас вчить на протязі нашого життя дуже багато. Мене лично Бог вчить вже з дитинства віруючий. Я так думав, ученики, вони вчилися 3.5 роки, а потім Дух Святий зійшов, і вони стали апостолами, посланими. А я думаю, Господи, я вже всі, скільки вже років віруючий, вже коло 40 років, як прийняв водне хрещення. І думаю, Боже, ти мене вчиш, вчиш і вчиш. А я завжди ще допускаю такі помилки. Знаєте, в чому найбільше я наблюдаю за собою? Бог вчить мене, щоб не мати плотського страху. Коли я був в Чорнобилю, 25 років, а 26 років хлопець, молодий хлопець, тільки думав женитися, планував життя, і взяли в Чорнобиль. І знаєте, такий страх. То, що ти сходив в церкву, вчився, Бог вчив, а потім каже, а от підеш трошки, здаш екзамен. І я себе, я коли озирнувся, ловив себе на мислі, що в мене був страх. Плотський страх, мені було страшно. Я там молився, я плакав, Господі, чому? Для чого? І зараз ця теж така епідемія, ковід. Я теж так трошки, було такий момент, що я прихворів. Думаю, Господи, невже? І так трошки заслаб. І теж такий страх плотський. Там купили такого доміка. Не думав такий ремонт робити, як прийшов, як почалося там ремонт. Теж страх, Господи, де взяти ті фінанси? Господи, як це зробити? І я дивлюся, Бог вчить мене. Пам'ятаєте, учні на лодці пливуть, піднялася буря, і вони, а Ісус собі спить спокійно. Вони його, коли піднялася дуже-дуже сильна буря, вже заливає лодку волнами, і вони починають будити Ісуса. Вставай, Господи, що ти спиш? Вставай, ми погибаємо. І що він їм сказав? Що ви такі маловірні, що ви такі боязливі? Я бачу, так багато упреків учні получали. Коли вони там забули взяти хліба, пливуть на лодки теж. Він їм каже, стережіться закваски фарисейської, садукейської. А вони зразу, оп, хліба не взяли, забули взяти хліба. Він каже, о, що ви оп'ять не розумієте? Я вам про одне говорю, що ви забули, як я 5000 накормив, як я багато, скільки, 2 рази я кормив людей, багато людей, там було пару хлібів, пару рибочок. Що ви забули? Таке серце кам'яне у вас таке. Ісус давав упреки. Я думаю, мені теж він, Дух Святий, так тихенько дає упрек. Каже, чому ти такий? Чому ти такий? Чому у тебе така перша любов така охолола? Чому у тебе взявся десь плотський страх? Чому у тебе такого страху, який має бути, божественного страху, так мало? Що ти в моїй присутності дозволяєш собі і покричати трошки, і допустити якусь зависть, і обіду, можливо? Чому ти не маєш страху божественно? Це я так трошки для того, що ми задумалися, що Бог нас вчить. А зараз я прочитаю 124-й псалом.
Було зараз цей місяць пройшли, він був місяцем подяки. Багато церквів мали зібрання з подякою. І було державне свято. І цей Псалом 124 каже: «Если бы не Господь был с нами, да скажет Израиль, если бы не Господь был с нами, когда восстали на нас люди, то живых они поглотили бы нас, когда возгорелась ярость их на нас. Воды потопили бы нас, поток прошел бы над душою нашей, прошли бы над душою нашей воды бурные. Благословен Господь, который не дал нас добычу зубам их. Душа наша избавилась, как птица из сети ловящих. Сеть расторгнута, и мы избавились. Помощь наша в имени Господа, сотворившего небо и землю». Чудові слова. Давид озирнувся в прошлое, подивився, і він сказав: «Если бы не Господь был с нами». «Если бы не Господь был с нами». Можливо, хтось із нас думає: «Я справляюся, я такий сильний, я такий крепкий». Я лично скажу, що ні. От буквально вчора був такий случай. На роботі ми наружну робили снаружи плітку, і двері гаражні застопорили. Не можна ніяк, там моторчика нема, а вони щось заклинили, і не можна їх підняти. І нам приходилося носити плитку кругом по коридору, виносити через коридор і потім на вулицю. І я так думаю: «Господи, я прийшов на роботу, а тут так багато лишньої роботи». Я так помолився. Я пішов, піднімаю, вони точно заклинили. Там прийшов один, каже: «Тут четверо чоловік вже піднімали, вони оставили, щоб не поламати». Я думаю, ну, молюся: «Господи, ну що робити?» І тут я подивився, там така тубайфорина, і там якийсь уголочок такий невеличкий. Я так, така думка просто прийшла, я так зачепив трошки знизу ворота одну сторону, потім другу, так прижав, так і зробив, як вагу, ну як воно називається, ричаг такий усилений. І двері раз, трошки скрипнули ворота, і раз, я взяв, і вони піднялися. Приходить мексиканець, він дивиться, каже: «Тут четверо чоловік не могли підняти. А ти сам?» Я кажу: «Ні, я не сам». Він дивиться: «А хто?» Я кажу: «Бог мені поміг. Я без Бога би цього ніколи не зробив». Він так подивився, каже: «Ти віруючий?» Кажу: «Та, я віруючий. Я молюся Богу, щоб Бог поміг». Кажу: «І їжджу туди, в Мексику теж, розказую мексиканцям, ходжу, розказую, свідчу, помагаємо там бідним». Він так подивився, каже: «Да». Кажу: «Так». Трошки поговорили, скільки я можу своїм англійським. І коли озирнутися назад, таких случаїв багато, це буквально те, що було вчора. Але можна свідчити кожному із нас, можна писати книжки, скільки Господь нам допомагав, скільки Він нас захищав, скільки ісцеляв, скільки нас рятував. Я просто хочу, щоб ми були вдячними. Я хочу, щоб першим, щоб бути вдячними за ту школу. Можливо, ми часто не здаємо наші екзамени, часто провалюємося, часто приходиться йти знову і знову повторно в той же самий клас. Але є люблячий Бог, який... Знаєте, як, коли в мене діти є, я починаю більше розуміти Бога. Якби діти щось там не сказали, що би діти не зробили, вроді накажеш, вроді й сурово поступиш, але серце все одно, воно прощає. Прийшов час, вже забув, вже простив, вже як будто нічого не сталося. Думаю: «Боже, Ісус сказав, якщо ви, будучи зли, вмієте даяння благі давати дітям вашим, тим більше Отець Небесний». У нас є дуже добрий батько. Я хотів би, щоб ми просто зараз, сидячи тут, просто в душі просто подякували і сказали: «Господи, якщо б ти не був зі мною,
мене би вже не було. Можливо, ми не бачили тих ангелів, які охороняли нас, коли ми були за рулем. Можливо, була якась аварійна ситуація. Ангел Господній ополчався, написано, возле боящихся. Чому дуже важливо боятися, мати страх божественний? Тому що ангел Господній ополчається возле боящихся його, охороняє їх. Знаєте, колись ми їздили в Мексику, якраз там були такі перестрілки, тоді якраз наркодільці, вони дуже сильно воювалися, там держава воювала проти наркомафії. І всі кажуть, куди ви йдете? Куди ви їдете? Ви що, розум потеряли? Але щось так прийшло, що треба їхати. Помолилися, і Бог дав, відкриваєш Біблію, от такі слова просто на сторінках читаєш, не бойся, я з тобою, я сохраню тебе. Поїхали, кругом такі барикади, їдеш по дорозі, там такі мішки з пісками, на барикади всякі, кругом все попрострілювано. Ми проїжджаємо, нас провірили, документи провірили трошки, і поїхали далі, і поїхали. Я думаю, повертаємося назад, думаю, Боже, як ти храниш, як ти бережеш. Я хотів би ще трохи, можливо, у нас є страх за наших дітей, страх за перед тим, що має статися, хтось чекає другу волну, третю волну. Я хотів би, щоб ми чекали волну Духа Святого, щоб ми чекали Божу присутність, шукали Божого лиця, чекали те, що Бог дасть нам. І якщо Бог нам дасть своє помазання, свій волна Духа Святого, коли буде, прийде ця нове пробудження, тоді це набагато цінніше буде, як то, що то, що ворог, чим ворог грозить? Вони прогнозують, але якщо б не Господь був з нами, якщо б не Господь був з нами, коли восстали на нас люди, можливо, це навіть не люди восстають, це вже просто сам дьявол восстає. Він бачить, що небагато осталося йому. І через людей він просто це все робить. Тому хай Господь благословить і поможе нам. Якщо в нас вже трошки закрадається плотський страх, якась невіра, сьогодні Ісус каже, що ти такий боязливий, маловірний. Нехай Господь благословить кожного з нас, наші сім'ї, наші родини, що ми пройшли ті всі іспитання, пройшли всі тести, які нам прийдеться, на вірність. І багато з нас ще стали не тільки учениками, а апостолами, були посланими. Апостол – це послані, були посланими туди, куди Господь буде посилати. Ім'я Його нехай прославиться. Амінь. Ми ще раз піднімемося для загального співу. Я славлю все Ісуса. Проблеми, проблеми.
Ми дякуємо щиво Творцеві землі за вісні давунки, що в нас на столі. На землю проливі в ясненькі дощі, злостиво теплив і дерева, і кущі, не тільки в холоді і полі злостив, а лісі давами усіх прихостив, то вдячними будем Творцеві всього, хвалить не забудем завжди його. Буду Господу молити і на ніб не линити, щоб коли піде по нас, я готовий, бо віддаст пліч чудовий, покажу, ні Христове впоможу. Буду я його дитин, і мене примиє син, не линись і ти. Амінь. Пока будут ставить микрофон, я хочу псалом такой Господь положил на сердце спеть. И как раз о такой большой милости в моей жизни, которая была явлена Богом, я хочу немножко сказать свидетельство. Это была осень, сентябрь месяц. Наша семья ожидала пополнения. На Рождество у нас должен был появиться наш маленький сынок. И мое состояние ухудшилось. Врач сказала, ты должна лечь в больницу, чтобы мы тебя обследовали. Говорит, на пару дней мы посмотрим, что с тобой происходит. Это был вторник, я вечером приехала, в среду они меня подложили под капельницы, ну, чтобы прокапать, как всегда в больнице. И в четверг она приходит утром, я думаю, полежу и пойду, врач уйдет, и я пойду домой. Думаю, там дети сами, ну, это на Украине было. Она послушала, говорит, у ребенка сердцебиения нету, я не слышу, говорит, иди, там, это здесь, там, каждый в палату приходит, ну, вы знаете, как на Украине, говорит, иди там на сестринский пост, мы дальше тебя посмотрим, что происходит. И что я помню последнее, это мне стало сильно плохо, начала терять сознание, и что я услышала, они сказали, очень высокое давление, там все начали бегать, суетиться, и сказали, сердцебиения нету, спасаем маму. И все, и на этом мое сознание отключилось. И уже после, со слов врачей, когда я открыла глаза, я не знаю, сколько прошло времени, было очень много лиц, много белых халатов, и все сказали, с возвращением. Я сначала не поняла, откуда я вернулась. Думаю, наверное, то, что наркоз отошел. И что произошло? Во время операции остановилось сердце. Остановилось сердце и стояло ровно, потому что там все фиксируется, 4 минуты и 55 секунд. Был непрямой массаж сердца, они применяли электрошок, они применяли укол адреналина прямой в сердце, до сих пор есть, остался, болит то место, хотя прошло очень много уже лет. И после этого, когда сердце начало работать, я впала в кому. Но они сказали, говорит, мы просто не могли понять, говорит, мы должны уже были останавливать 5 минут, идет реанимация, после 5 минут начинается, ну, отмирает мозг, и все, и дальше уже делая реанимацию, не делая, человек уже не может жить. Они положили меня под искусственную, когда сердце начало работать, они меня положили под искусственную вентиляцию легких и отправили в реанимацию. И когда они мне начали объяснять, говорят, обычно после комы, после родов люди не возвращаются в жизнь. Или, говорят, возвращаются, но они уже не люди. Очень кто мало. Для этого было чудо Господне уже второе. Первое то, что сердце они запустили. Второе то, что я могла сама прийти в себя, это милость Господня. И потом уже, когда я лежала, приходит врач и говорит, а ты хочешь посмотреть на... У тебя мальчик. Я говорю, да, я знаю, мне УЗИ делали, я знаю, что мальчик должен быть. Она говорит, а ты хочешь посмотреть? Я так удивилась, думаю,
Мертвых не показывали обычно нам, если маленький недоношенный ребенок, их просто хоронили в общей могилке. Ну, как я медсестра знаю, думаю, наверное, это как я медик, она хочет мне показать. Оставила его, чтобы показать мне. Я говорю, конечно, хочу. Ну, они меня привезли, и смотрю, везут в отделение новорожденных, в реанимацию. И она говорит, он живой. Думаю, Господи, это было такое чудо. Я слышала, что нету, что он умер, сердцебиения нет. Они меня привезли туда. Он, конечно, лежал в таком инкубаторе. Это было такое манюсенький, весь на проводочках, в трубочках весь. Даже не разрешили к нему притронуться, чтобы инфекцию не занести. И она говорит, ну, хочу тебе сказать новость, как медику плохую, говорит. Если он завтра не начнет сам самостоятельно, говорит, кушать... Говорит, мы его отключаем от аппаратов, потому что такие детки, если они недоношенные, они, говорит, сами уже не могут кушать, они просто должны или всю жизнь находиться на искусственном вскармливании, ну, кормить через трубочку, или просто мы их отключаем, они умирают, говорит. Так что, говорит, прими эту действительность. Ну, конечно, я плачу, сказала родным, никто, конечно, туда не заходил на Украине, просто записки пишешь. И на следующий день жду-жду, ничего не говорят. И потом такая радостная весть. Всем принесли, они должны сказали, если он начнет сам кушать, мы его тебе принесем. Но не несут, а всем принесли уже, все кормят. Я, конечно, молюсь, плачу, думаю, Господи. И слышу крик, не, меня уже туда смогла добраться, к той детской, и она говорит, на того Кирилюка. Говорит, это чудо. Он сам с утра, говорит, схватил эту соску, говорит, как будто он никогда не кушал. И сам стал кушать самостоятельно. И вот сейчас ему уже 21 год, он имеет свою семью, так что это такая большая милость в нашей жизни. И мой псалом будет «Лишь по милости Твоей». Твоей я жива еще теперь, Создатель мой, и благодарю Тебя. Твоя сильная рука берегла меня всегда, и это лишь милость Твоя. Боже, я на милость Твою уповаю, уповаю на милость Твою. Боже, я на милость Твою уповаю, уповаю на милость Твою. Уповающий на Тебя не постыдится никогда, лишь потому, что на выше суда. Твоя милость велика, недостойна ее я, вся моя жизнь — это милость Твоя. Боже, я на милость Твою уповаю, уповаю на милость Твою. Боже, я на милость Твою уповаю, уповаю на милость Твою. Лишь по милости Твоей я жива еще теперь, Создатель мой, и благодарю Тебя. Слава Богу.
Слава Богу, народ Божий. Господь для нас дав цей добрий вечірній час, і ми є з вами тут. І можемо утішатися нашим спасінням, яке ми маємо в Господі Ісусі Христі, і прославляти Його. Я хотів би запитати сестра Таня, чи не могли б ми заспівати «Нині радість стала»? Давайте заспівайте. Давайте. Це ж для нас радість. Ми сьогодні маємо... Давайте ми піднімемося на наші ноги. «Нині радість стала». Включіть, будь ласка. Слава Богу! Брати і сестри, Святая Євангелія, Новий Заповіт – це радість, яка для нас дана в Господі Ісусі Христі. І кожна сторінка Святої Євангелії для нас є радісна, приносить радість. Євангелія – це добра новина. В перекладі на нашу дослівну мову – це добра новина, і по правді це добра новина, яка для нас є радістю. Я хочу із цієї доброї новини Євангелії прочитати дуже знайоме місце Слова Божого і на одну деталь звернути увагу. От ось ви зараз послухаєте і я думаю, що зрозуміємо потім, на яку деталь я хочу звернути увагу. 12 розділ «Дії апостолів». А цар Ірод тоді підніс руку, щоб декого цар з церкви гнобити. І мечем він вбив Якова, брата Іванового. А бачивши, що подобається це юденням, він задумав схопити і Петра. Були ж дні опрісників. І схопивши його, посадив до в'язниці і передав чотирьом четверицям вояків, щоб його стерегли, бажаючи вивести людям його по пасті. Дай забити його привсенародно. Отож, у в'язниці Петра стерегли, а церква ревно молилася Богові за нього. А як Ірод хотів його вивести, Петро спав тієї ночі між двома вояками, закутий і двома ланцюгами, і сторожа пильнувала в'язницю при дверях. Ми цю подію знаємо з вами дуже добре. І ми з вами знаємо і далі, що відбулося, що ангел явився біля Петра, прийшов до Петра
і звільнив Петра із в'язниці. І як Петра ангел звільнив з в'язниці, то ось які слова Петро каже, 12 розділ, 11 вірш. Сказав же Петро, прийшовши в себе, тепер знаю правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене із руки іродових, із рук іродових та від усього чекання народу юдейського. Петро тут каже, що ірод хотів його знищити, і народ юдейський, оті люди, які знали Бога, і вони хотіли знищення Петра. Бо вони знали, що це є за особа Петро в церкві Христовій. І ми далі знаємо цю подію. І коли Петро прийшов до тієї садиби Марії, і служанка рода вийшла на стук, і Петро обізвався, то вона з тієї радості розгубилася та й вбігає туди, де були зібрані, і молилися за визволення Петра. І каже, Петро під дверима стоїть. Петро під дверима стоїть. А їй кажуть, ти що, в своєму розумі? Що ти говориш? Ти в своєму розумі? Але Петро далі стукав, і відкрили йому, і прийшов Петро. Отаке з нами буває, брати і сестри. Отаке з нами буває. Але я хочу на другу деталь звернути увагу. Петро взятий під сторожу. І 4/4 вояків охороняють Петра. І вже ірод знає, що він завтра його виведе, і народ юдейський знає теж, що він буде тішитись і радіти, що от зроловили Петра, отії священники, отії книжники, оті садукеї, оті фарисеї радіють, щоб завтра все ще з одним сектантом розпрощаюсь. Я вже говорю з сучасною мовою. Раділи. Але, брати і сестри, Господа зовсім по-іншому. А Господь каже, це ще не кінець. Обставини, кажеться, що їх поміняти неможливо ніяким випадком. Та й церква там, в Марії, в садибі її, моляться за визволення Петра. І коли прийшов Петро і стукає, щоб відкрили двері, і він війде до них в їхню кімнату, вони кажуть до тієї роди, та ти в своєму розумі, що ти говориш? Який Петро може бути? Його охороняють. Брати і сестри, це ще не кінець. Бог не сказав свого слова. Останнього слова не сказав Бог. І в нашому житті так багато буває таких обставин нашого життя, що ми впадаємо в розпач, що, кажеться, все, край, далі немає ходу. Тупік, все. Все закінчило, все пропало, все. Те, на що ми надіялись, те, що ми чекали, що ми думали, що ми планували, все. Кінець. В будь-яких питаннях нашого життя, чи з питаннями здоров'я нашого, чи з питаннями наших якихось фінансів, наших планів, нашого майбутнього, нашого бізнесу, я вже сучасною такою термінологією говорю. Кажеться, все пропало. Все. Ми на нулю, ми на самому низу. Але це ще не кінець.
Я саме хочу звернути увагу на те, і щоб ви запам'ятали, брати і сестри, всі ті, і я разом з вами, що часто ми переживаємо отакі тісні місця, ще не кінець. Бог ще є на небі, як свого часу сказав Даниїл. А я й за Даниїла хочу теж звернути увагу, бо я дуже поспішаю, але хочу, щоб воно осталося в нас, в нашому серці, в нашому розумі для нашого підбадьорення. І от Даниїл, 6 розділ, давайте 17-18 вірш прочитаємо. 6 розділ Даниїла, 17-18 вірш. Ми зараз живемо в такому періоді часу, коли люди схвильовані, люди втратили якусь опору, якусь стабільність. І віруючи теж, як от передо мною брат казав. І приходить якийсь і страх, і невпевненість, і так далі. От в такому часі ми живемо. Хоч ми віруючі люди, але ми забуваємо і кажемо, як сказали для тієї роди, ти в своєму розумі, що ти говориш? 6.17. Тоді цар звелів і привели Даниїла та й кинули до лев'ячої ями. Цар заговорив і сказав Даниїлові, твій Бог, що ти йому служиш, він завжди врятує тебе. І принесений був один камінь, і був покладений на отвір ями, а цар запечатав її своєю печаткою та печаткою своїх вельмож, що не буде змінена Даниїлова справа. Цебто Даниїлова доля не буде змінена. Присуджено, так як цар підписав цей указ, хто буде просити в іншого Бога, він має бути забитий і кинутий до лев'ячої ями. А саме Даниїл, той, який порушив цей указ, який не відповідає священному писанню, Торі, закону і пророків. Він порушив це все, іначе не могло бути. І Даниїл не пав в розпач. Тут не написано, що коли Даниїла вели кинути до тієї лев'ячої ями, що він був якийсь, я знаю, якийсь несамовитий. Так само і за Петра, я вже не читав, так само і за Петра там написано, він не падав в розпач, а він ліг і спокійно спить. А взавтра він знає, що йому відрубають голову, да й на тому все буде. І тут же ж, цей же ж Даниїл. І от кинуло його в той лев'ячий рів, поклали каменя, запечатували, і цар, і ті вельможі, які цього добивалися, і все, і всі довольні. І вельможі пішли пірують до ранку, тому що все вони свого добилися. Даниїла нема. Даниїла нема. Все, йому кінець. Там леви вже його доїдають. Але це ще не кінець. Але це ще не кінець. Вони не знали, що це ще не кінець. А кінець був зовсім інший. І їхня радість, і їхнє пірування, те, що вони пірували там і один одного поздоровляли і так далі, вони не знали, чим це закінчиться. А ми з вами маємо цю оповість, і ми знаємо, чим це закінчилось. Ні один із тих левів ніякого вреда не зробив Даниїлові, але цар навпаки сказав от тих людей, які так підступно хотіли знищити чоловіка Божого, великого мужа Божого. Диявол хотів знищити, він знайшов тих князів, це він знайшов тих князів і їх штовхнув на такий злочин. І тая біда обернулася на їхню голову. Брати і сестри, ви знаєте, я вам скажу, в нашій країні президентство Трампа закінчилось. Але якщо прийде час і скажуть, що президент залишає
президентом залишається Трамп, мене це зовсім не здивує. Тому що є Бог. І так всякі справи. І так всякі справи. І в вашому житті, в моєму житті так само. Брати і сестри, ми маємо Бога, який є живий Бог. Всемогутній Бог. І Він контролює життя наше. Не падаймо в розпач. Не думаймо, ага, а що ж то буде, а що ж то буде, а що ж то буде, а що то прийде, а що, як. Да, переживання є. І переживання будуть. І ми живемо в такому світі, де є багато переживань. І ці переживання будуть супроводжувати нас на цій землі. І, можливо, це і є. І без волі Божої вони не приходять. Значить, те переживання, яке прийшло, воно потрібне для мене. Щоб щось зробити з моїм духовним станом, з моїм відношенням до Господа. Щоб я якось по-іншому подивився, щоб мої очі прозріли. І побачили краще, як вони мають бачити. І от я хотів би прочитати одно запевнення, яке ми маємо в Слові Божому, це пророка Ісаїї, 43 розділ. Я написав на листочку, щоб мені пам'ятати. Сорок дев'ятий розділ. Чи жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Та коли б вони позабували, то я не забуду про тебе. Отож, на долонях своїх тебе вирізьбив я, твої мури позавсіди передо мною. Отож, на долонях своїх тебе вирізьбив я. Не просто написав. А ми знаємо, наші руки, наші долоні ми завжди бачимо. І всякий раз, і кожний день ми бачимо. І от Господь таким наглядним прикладом каже, на моїх долонях твоє ім'я. Не написане, а вирізблене тим залізним різцем. Його змити милом не можна, витерти його не можна. Вирізблене твоє ім'я. І твої мури позавсіди передо мною. Господь про нас пам'ятає. Господь про нас пам'ятає. Я далі не буду, щоб вас не забирати лишньої уваги. Читаю потреби, які є, поступили, і ми будемо звершувати молитву. Брати та сестри, просимо, принесіть нашу нужду перед Господом, нехай сам Господь вийде на зустріч у нашій нужді, а також нехай покличе Сина на дорогу спасіння. Хай благословить Бог. Ми маємо Господа, який за нас заступається. Він Бог всемогутній. Прошу церкву помолитися за сина, щоб Бог звільнив його від залежності і гріха. Не падайте в розпач. Це ще не кінець. Що він знаходиться в залежності, це ще не кінець. Бог сильний його спасти. За ісцілення від тілесних недугів прошу церкву помолитися за мене. І такі є питання і трудності. Одна знакома сестра з Канади просила молитися за її сина. Є велика нужда. Хай Господь поможе і там, в Канаді, для сестри.
Я Богдан Кінах разом з моєю дружиною Алою та нашими дітками хочемо вийти з членів церкви по причині того, що ми вже 2 роки ходимо і трудимося в церкві Сіті Хіл. Просимо відпустити нас з миром і Божим благословінням. Дуже вам вдячні. І правильно ці Богдан і його дружина Алла, ви правильно зробили і правильно робите. І якщо в нас є ще такі члени церкви, вони є в нас члени церкви, верніше, а вони вже в інших церквах знаходяться повністю, ви теж таке зробіть. Це правильно. І так потрібно зробити. Ми відпускаємо цю сім'ю з миром Божим, але якщо ви забажаєте до нас знову прийти, ми будемо раді. Ми будемо раді, що ви були разом з нами. І може ще хто має сказати, яку потребу, будь ласка, ви можете сказати, це ваш час. Якщо ні, то значить я прочитаю за наші служіння, які в неділю будуть. І всю неділю ми будемо мати служіння, особливе служіння в спомину смерті Господні. Правильно? Я говорю правильно. Ми будемо мати вечеру Господню. І нехай Господь вас всіх благословить і укріпить віри. І укріпить вір. Значить, в неділю о 9-й годині 6-й і 7-й участок, о 12-й годині 1-й і 2-й, о 3-й годині 3-й, 4-й і 5-й участки. Брати і сестри, в нас є хворі брати і сестри, які тут не є написані, чи не подані записки, але ми знаємо, що є хворі і в лікарні дехто вдома, і ми за них будемо молитися, бо всемогутній Господь, наш Бог є живий, і Він знає все. Склонимося для молитви. Святий Боже, Святий Вічний, Святий Всемогутній, Ти є Бог над всім. Господи, Твої небеса і Твоя земля, і все, що наповнює їх, Владико люблящий, Ти є всемогутній Бог, і в Твоїй Божій руці все знаходиться. І ми Тебе дякуємо і славимо. І ми Тебе славимо і величаємо, що так велика Твоя була милість до нас, що із Твоєї великої доброти, із Твоєї великої любви до нас Ти послав Сина Твого однородженого, щоб нас спасти людей, щоб на Нього покласти весь тягар вини нашої і нас звільнити від суда, від вини, від смерті, від загибелі, від ада. І ми дякуємо Тебе, що наше спасіння, наша праведність, наша святість тільки в Тобі, в Ісусі Христі, Господі нашому. Але, любий наш добрий Боже, Ти через Слово Твоє святе і нас навчаєш, як ми маємо підходити, Господі, до питання нашого спасіння, кожний із нас, я і ми всі, наш вічний добрий Боже. Віра, покаяння, прощення, примирення з Тобою. Навіть тоді, коли ми падаємо, коли ми згрішаємо, Святий Господи, Ти нас заохочуєш, щоб ми не залишалися в такому стані, а щоб ми піднімалися, вставали, щоб ми, Господи, до Тебе йшли, Господа, свій голос до Тебе підняли, свої очі
на ті гори, звідки допомога приходить, на гору Голгофу. Господи, звідки наше прощення і зцілення, наше духовне і наше тілесне, бо в Тобі все наше багатство. Ми просимо, Господи, за ті душі, які мають потребу в помощі від Тебе, потребу в ісціленні духовному найперше. Ті, які є, нуждаються, батьки пишуть за дітей своїх, щоб їхні діти навернулись до Тебе, зупинились на тих гріховних дорогах, і щоб Ти їх спас. Яви Твою милість. За тих хворих, які в тілесних недугах і мають хвороби, бо на Тебе були положені і наші немочі, і наші хвороби, і наші болі. На Тебе, Христа Спасителя, Господа нашого, і в Тобі наше ісцілення. Слава Тобі, Господи! І ми Тебе просимо і за Віктора, і за Таню, і за Ігора, і за Василя, і за Колю, і за Володимира, і за Сергія, за Льоню ми Тебе просимо. Ми Тебе просимо за бабця, святий Господи, за Сашу і за Зою ми Тебе просимо. Ми просимо Тебе за Віру, за Олю, за Мішу, за Петра і за всіх інших, я не можу їх перерахувати, Ти їх знаєш, Господь, хворих в нашій церкві. Будь милостивий, святий Господи, за Саєнка ми Тебе просимо, за ту сім'ю, яка в такому має такому важкому стані. Хай буде милість Твоя. За того Петра, який на Україні там, Господи, яви Твою милість. Яви Твою милість над народом Твоїм. Бо Ти є наш Бог і Ти є наш Спаситель. А до кого ми підемо? Господи, в Тобі наша допомога, в Тобі наш захист, в Тобі наше ісцілення, в Тобі наше спасіння, в Тобі наше благословіння, в Тобі вся повнота дарована для нас. Слава Тобі, наш Господи! Боже святий, ми дякуємо Тебе за цей вечірній час. Ми дякуємо, що Ти до нас говориш, що Ти нас укріпляєш, зміцняєш, підбадьорюєш, і що ми маємо в Тобі надію і будущність. Господи, і все, що тільки зустрічається для нас, будь-які трудності, то це ще не кінець, бо Ти є Бог всемогутній. Ти наш Бог. Тобі слава святому. Амінь. Отче наш, веш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа нехай буде з усіма нами. Амінь. Божого благословення, брати і сестри.